У світових автоперегонах «Формула-1», а у дніпровському транспорті «Формула-5-6-5». Як відомо, з 3 грудня вартість проїзду у багатьох маршрутках зросла до 6 гривень. Підвищення охопило 117 маршрутів різних напрямів із 132, які існують у місті. Як зазначив 14 грудня мер Борис Філатов, у планах перевізників було підвищення тарифу до 7-8 гривень. Представники міської ради ніби в результаті довгих і складних перемовин із перевізниками знизили вартість проїзду до 5, а подекуди й до 4 гривень. Від 17 грудня знижені нові старі тарифи діятимуть на 51 маршруті. Їхній перелік можна знайти на офіційному сайті міської ради. Перевізники не вельми задоволені, бо кажуть, підіймають через подорожчання палива та запчастин. Однак повернутися до старих тарифів погодилися, бо міська рада запропонувала їм компроміс. Була поставлена задача мером міста Борисом Філатовим знайти компроміс і можливості, підкреслюю, можливості. Що для цього було предложено? Нам предоставляють льготу по налогу на землю. Це перше. Второе. Возможность приобретения ГСМ крупным оптом. Это тоже может как бы сегодня повлиять на ситуацию, на снизить стоимость. Да, на стоимость, на себестоимость проезда. Это возможность приобретения запчастей крупным оптом. Ну, допустим, купить контейнер аккумуляторов. Да? Это все механизмы финансовые, инструментарии, которые сегодня позволяют снизить себестоимость нашей услуги.